У літню пору бувають дні, коли на вулиці перебувати неможливо. Проте є декілька простих правил, дотримання яких допоможе легше переносити спеку. Ми дізналися, як наші краяни проводять час, коли температурні показники просто зашкалюють. П'ю воду, їм фрукти, овочі. Як рятуватися? Кліматизацію. Кліматизація. Як ще? Я вважаю, що від спеки можна врятуватися тим, це особливо, що льод чи прохолодні якісь напої. Це саме перше, на мою думку. Взагалі, я дуже люблю плавати, тому рекомендую всім басейн. Басейни – це теж можна рахувати на першому плані, тому що ти дійсно охолоджуєшся і це гарне проводження часу. Я від неї взагалі-то прячуся. Ти просто сидиш вдома цілий день, дивишся телевізор, граєш на комп'ютері і спека тебе не достягне. Один із найпопулярніших варіантів порятунку від спеки – купання у водоймах. Проте щодо такого виду відпочинку лікарі в свою чергу мають деякі застереження. Любителям пірнати в річку варто пам'ятати, що спочатку вам потрібно охолодитися, адже перепад температур може спричинити проблеми вашого серця. Мама мені покупає коктейлі, ми їмо морозиво. Інколи, коли я взагалі не тут живу, я живу у Дніпрі, у мене в школі басейн. От нам на літо робили теж уроки, і було жарко, я ходила, теж плавала. Ходимо купатися на річку все, кожен день, коли тепло, можемо і з дощом піти. При високій температурі повітря завжди хочеться з'їсти морозива або ж випити прохолодної води. Але, як виявляється, такі способи втамування спраги не є дієвими. Також варто слідкувати за тим, що ви їсте в спеку. Адже особливо важливо споживати овочі та фрукти, які містять у своєму складі багато води. Виявляється, медики не рекомендують їсти продукти, які зігрівають нас зсередини. Зокрема, це мед та сало. Влітку не можна пити холодні напої, потрібно пити гарячі, тому що вони втомлюють справу. Варто слідкувати за тим, що ви одягаєте та взуваєте влітку. Одяг слід обирати світлих кольорів з натуральних тканин. Щодо одягу, то вам варто відмовитися від одягу із стразами та блискітками, оскільки вони, виявляється, притягають сонячне світло. Я думаю, що ліпше літню спеку одягти щось біле, щоб не пекло сонце, не притягало, не чорне, біле, і шорти, і бріджі. Потім желательно носити хлопчатобумажний одяг і світлих тонів желательно. Тоді організм не буде перегріватися і прекрасно себе будете чувствувати. Влітку обов'язково одягайте капелюх або косинку. На ноги взувайте сандалі або в'єтнамки. Ну і, звичайно, не виходьте на сонце без сонцезахисних окулярів. За великої спеки на вулиці багато хто хоче відпочити вдома, увімкнувши кондиціонери. Проте часто люди не знають, що різниця температур повітря в кімнаті і на дворі має бути не більше 5 градусів. Тому створювати собі прохолоду вдома не варто. Залежно, мені, наприклад, не мішає, в мене в машині, я люблю з кондиціонером, так що машина теж кондиціонувати приємно, однозначно. Тому дотримуйтеся сьогоднішніх порад і в літню пору спека вам не заважатиме.